Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримуватиме зміни до бюджету, які передбачають збільшення видатків на оборону і національну безпеку. Українські військові мають бути забезпечені зарплатою, у них має бути потужна техніка, засоби захисту, тому що питання захисту країни, відбиття російської агресії – це святий обов'язок кожного українського громадянина. Водночас, користуючись нагодою присутності в залі парламенту прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, я хочу звернутися до вас. Я думаю, що для кожного з вас має бути очевидним, що сильна армія, сильна дипломатія, сильна країна можливі лише тоді, коли в українців є гроші, коли в українців є зарплата, коли працює національний виробник, коли ми не побираємося по всьому світу. Тому від імені фракції Радикальної партії я вимагаю від вас радикального збільшення в проєкті бюджету на наступний рік доходів громадян, заробітних плат, пенсій, соціальних допомог, індексацій тих мінімальних заробітків, на які сьогодні вимушені животіти українці. Я вимагаю від вас, пане прем'єр-міністр, проведення такої політики, яка б давала робочі місця українцям, розвивала національну промисловість, сільське господарство. І про землю. Я хочу повідомити, вчора, сьогодні, в мене відбулися розмови з президентом України, з прем'єр-міністром України, з головою Верховної Ради. З усіма трьома ми говорили про необхідність продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. В результаті тривалих дискусій ми досягнули домовленості і добилися, що сьогодні закон про мораторій стоятиме в залі і ми всі за нього проголосуємо. Ні продажу української землі. Досить грабувати українців. Дякуємо. Не встигла записатися фракція «Батьківщина».